купуєте вже на зиму овочі, фрукти? Яким чином? Морозите, можливо? Морожу консервую. А чому саме от морозите? Чому так подобається, такий спосіб? Ну, тому що компоти удобно варити потім зимою. А що саме морозите? Розкажи. Ну, поки тільки вішні. Ягоди, в основному. Поки фрукти не морозила. Овочі теж поки що. Чи заготовляєте овочі, фрукти, ягоди на зиму? Вже почали заготовляти? Ні. А вишні вже закатали. А як запасаєтесь? Яким чином? Тобто консервуєте, можливо, морозите чи сушите? Як ви? І законсервувала, і заморозила. Що зробиш? Зима неізвісно, яка буде. Так що треба все заготовляти. Абрикос уже позаготовляла трошки, сушу на балконі, на доску положила та й сушу. І нічого. Так корисніше, так? Корисніше, звичайно. Тоді сушки вариш, компоти зимою. Зараз і свіжо вариш, а зимою сушки. Отакі діла. Чи заготовляєте овочі, фрукти, ягоди, можливо, вже на зиму? І яким чином? Консервуєте, можливо, морозите? І... Морозимо. Чому саме? Ну, тому що більш свіжий смак, колір, запах, все, що можна компоти зварити взимку, свіжих фруктів. Овочі теж, якщо їх переробити, заморозити, це вже готовий, так сказати, продукт для вживання. А що саме от морозите? Морку, бурячок, перчик. Можна навіть начинити його, щоб вже готова була страва. І все. А з ягід і фруктів? Малина, полуниця, смородина, все, що є в саду. А консервацію от не до вподоби робити, так, влітку вам? Ні. До зими вже готуєтесь? Можливо, заготовляєте фрукти, ягоди, овочі? Так, в селі повним планом. Що робите? Можливо, консервуєте вдома, сушите, можливо, морозите? Як зазвичай ваша родина заготовляє овочі? Ми їдемо в село і повним планом закатує мама, бабушка. Там. Тобто дітям консервуєте, так? Вітаміни готуємо, так. А як вітаміни готуєте? Закатуємо, на зиму запасаємося. Тобто консервуєте, не морозите? Ні. А чому саме консервовані овочі вам подобаються? То які є зимою можливості, по можливості, хоч такі. Чи вже заготовляєте ягоди, фрукти і яким чином? Чи консервуєте, чи сушите, чи все-таки морозите? Купляємо, купляю і роблю за консервацію. Холодильники ми не можемо купити, бо що вони, морозильні камери, дуже дорогі. Але пенсіонери вже, нам, пенсіонери. Допустим, да, новий холодильник з великою камерою, поки що недоступний. Недоступний, да, може нас, але прем'єр-міністр повисить нам пенсію в жовтні, Гройсман, то ми зможемо собі дозволити купити холодильник. А ще молодці ребята, що це роблять, так, морозять, ви молоді, це дуже гарно. Морожені фрукти не зникають вітаміни, це вам... Ну, я їздила до подруги в Чапаївку, в неї там батьківщина, то там нарвала вишень багато, то я з них зварила варення. А дочка, знайомі їй дали смородину, то буду робити п'ятиминутку, теж варення. Воно 5 минут вариться, закатується, ну, сахара один до одного, тобто викручується. Чи заготовляєте вже фрукти і ягоди? І як заготовляєте? Консервуєте, сушите, можливо? Ні, я переважно морожу. Сушу або морожу, тому що не люблю я консервацію, у мене діти, чоловік не їсть, тому... Перепрошую. Ми не так менше цукру вживаємо. То я морожу і або сушу. Там яблука сушимо, абрикоси, що ще сливи в попередньому. І томати пробую сушити. Черрі, ну і все. Чи заготовляєте вже овочі, фрукти на зиму? Обов'язково. А що саме є? Смородина, маліна, обов'язково. І огірки зараз вже пішли. Так, повним ходом, як говориться, на дачі є. Що з ягодами робите? Морозите, компоти? О, ягоди і смородини я зробила варення. Дуже прекрасно. Знаєте як? Зараз я вам скажу рецепт. 6 стаканів смородини, так? 4 стакани сахара і стакан води. Оце все заложили в каструлю, в любу ємкість якась. 15 хвилин проварили і обов'язково закатуєте. І все. Наскільки вкусне варення, так можна з маліни зробити, так можна з смородини, з вишень без кісточок. Дуже прекрасно.